Тренажер вертольоту Мі-171 – головний у навчальному центрі для тренування пілотів військової авіації. Він не має аналогів ані в Україні, ані у світі. Нині тренажер випробовують. Програмне забезпечення тренажерного комплексу дозволяє максимально точно моделювати ситуації в усіх можливих кліматичних умовах і відпрацьовувати аварії, говорить генеральний конструктор науково-виробничого об'єднання «Авіа» Юрій Моцер. Созданням такого тренажера ми де-факто вийшли в число брендів світового тренажеростроєння, таких фірм, які випускають подобні тренажери в світі одиниці. І, по нашому мненню, це зараз найсовершенніший тренажер вертольота Мі-171. Тренажер відповідає натівським стандартам. До того ж, він увійшов у топ-5 досягнень військово-промислового комплексу України, говорить директор регіонального управління дочірньої компанії «Укрспецекспорт». Це, безусловно, допоможе Україні закріпити і усилити наші позиції на світовому ринку військового. Використовуватимуть центр для потреб повітряних сил та армійської авіації Збройних сил України. Чем тренажер более адекватно моделирует и полно моделирует все условия полета, тем он нам интереснее, потому что на нем можно отрабатывать максимальные задачи по курсу боевой подготовки. Новий комплекс, за словами пана Юрія, презентують через кілька місяців. Загалом у новоствореному центрі вдосконалювати свої навички можуть одночасно понад півсотні льотчиків бойової та цивільної авіації. Ольга Боцула, Максим Пальчик, Полтавські телевізійні новини.